Да. 4 утра разбить такое шкло, там какие-то двери проломать. Ну что, потом долго пришел к народному фонду вот это нашего журнала привести. Причем на этом голову скласти плакат с народом. Это гроши, наручники, проект Конституции, который сломал. Не Конституции 94 года, а оригинал. Так, народ, мы начинаем трансляцию. Отпишитесь, как звук, если нормальный звук. Ничего, контакты не отходят. Олесь Пушкин уже здесь, на месте. Кто смотрит трансляцию, напишите в чате, есть ли звук. Привет, код, звук норм. Да, большое спасибо. Людей пока не очень много, но потихоньку собираются. Это Ложинская, 16, помещение 404, помещение прав человека. Здесь сегодня состоится выступление, акция Олеся Пушкина, открытие его выставки «Малюнки с Турмы». Вот, уже мы видим Олесь Пушкин здесь. Как у вас пикеты там, скажите, нормально ли все? Еще. Не отсюда. Скоро мероприятие должно будет начаться. Ждем сейчас. Известно, подвиг мой бессмертный. Это жаль, Пушкин. О чем это? Вот, включать телевизор, программа на месте. Так. Пушкин, если вы будете сказать, Пушкин сорвался там, ну, пошел. И как это все происходило, скажите? А я А что вообще сегодня будет, кроме, собственно, выставки самой? Что там будет? У нас будет презентация альбома «Малюнки з Турми». Это у серии «Туремная литература» книжка вышла. До этого выходила только проза туремная. Теперь ось ще з малюнками вийшов альбом. Він у нас буде презентований. Будуть виступи мистецтвознавців, правооборонців, мастаков. Олесь розкаже про мистецтво у нас непростий час і про свободу виказування. Ну вот такая программа сегодняшнего мероприятия. Ждем, вот-вот должно быть уже начало. Если у вас есть какие-то вопросы к Олесю Пушкину, у вас есть возможность еще их задать. Хочешь сказать, пока время идет, пока не началось, это может какой-нибудь есть, что сказать? Що сказати? Треба змагатися за незалежність Білорусі. І Пушкін один з таких так само змагаров за нашу незалежність. Своїми перформансами, своїм творчістю, своєю розневольністю такою. Я вельми рада, що сьогодні попала на цю виставу і побачила Олеся Пушкіна. Це завжди це чоловік свято. На от у своїх туремних малюнках
Ми бачимо, які кольору його живе. Пока что еще ничего. Вот на фоне идет на проекторе, идет какой-то фильм. Люди собираются, все приходят, все новые и новые люди. Корреспонденты уже собираются здесь, как бы, да, все ждут. Ну, вы прямо здесь дорисовываете что-то. Наколка. Наколка, бачишь? И теперь там нету знака. Ну, а если казаць такое, то першае, што намалёвано, я скажу такое, что, конечно, я знаю, и он взялся не только когда ты перейдешь отработал, ведь обмен пятилетия, а если это Русский дом прошлого века. Бориса Свазовского. А когда начнется? Во сколько? 18:30? Початок? Да. Просто 5 хвилин. Да, вот, сейчас говорят, через 5 минут должно начаться. Ждем, чтобы посмотреть, что нам сегодня здесь расскажут. Вот тут висят фотографии газет 5 кастрычника 2012-го. Олесь Пушкин на волі. 3 кастрычника вийшов на волю мастак Олесь Пушкін, який відбував покарання у смаргонському ізоляторі. Что-то слетело. Так, скоро должно начаться мероприятие, уже вот ждем последние минуты.
Так, вот здесь разные рисунки, какие-то записи, зарисовки. Это, наверное, все часть выставки. Скоро нам об этом всем расскажут. Вот тут лежит палитра с красками и сам Лис Пушкин. Москва, 1826 год. Олесь Пушкин. Так вот, все люди как-то сполошились. Значит, сейчас будет начало. Это вот эту книгу, да, презентуют сегодня, альбомы? Вот это вот, да? Смотрите. Вот такая книга. Там картинки, или там есть записи еще записаны? Записи разные. А комментарии там Пушкина? Ну, не, я имею в виду именно текст Нет, напечатанный, нет? есть еще текст. А, есть там написано. Невеликий текст. Где же она находится? И где она будет продаваться? Весна будет распространяться? Тут будет. Подробязности розных затримань говорю, что... Про тачку с дерьмом, да, это тоже есть. Дымлейку. Это только не мы. Так. Вот такая книга. Что, начинаем? Добрый вечер. Меня зовут Садилова Артем, и я редактор серии «Белорусская туральная литература». Сегодня мы представляем новое выдание, новую книгу у этой серии. Серия там стоит все 6 книг, которые вышли до этой. И это выдание незвычайное, оно адрозніваецца от папярэдніх, потому что это не просто книга ўспамінаў, а это мастацкі альбом. Альбом человека, які стаіць побач са мной, беларускі Олесь Пушкин. И этого человека, я думаю, у нашей сённяшняй аудитории представлять не трэба. Я зачитаю просто цитату з артикула мастацтвазнаўцы Пётра Васілеўскага, які сёння прысутнічае сярод нас, і я думаю, сам пару слоў скажа, але гэта быў вельмі цікавы артыкул надрукаваны ў дзеяслове, і мне падаецца, што гэтыя словы як найлепш характарызуюць Алеся, таму я іх вынесла нават на вокладку выдання. Олесь Пушкин мастак, але при іншых варунках мог бы стать актором, капотом выбиться у режиссера и быть на сцене господаром, а не выканаўцам чужой волі. Пэўна выяўленчае мастацтва прывабіла яго якраз высокай ступенню самадастатковасці. У адрозненне ад кіно і сцэны, дзе твор вынік калектыўнай працы і, як правіла, безумоўнага падпарадкоўвання дырыжору,
Жывапісец сам сабе і драматург, і рэжысёр, і актор. А цяпер яшчэ і менеджер. Гэта цяжка, але свабода заўжды дорага каштуе. Гэты альбом быў намаляваны Алесем падчас адміністратыўнай адсідкі, але да таго часу у Алеся, як мы ведаем, думаю, што ўсе ведаюць, хто тут знаходзіцца, было яшчэ і 2 крымінальныя справы. Перадаю слово Паўліне, якая якраз таки займалася выставай. Алесь Пушкін не першы раз супрацоўнічае з праваабарончым цэнтрам «Весна». Акрамя таго, што Алесю аказвалі падтрымку як палітвязню і друкавалі інтэрв'ю з праваабарончым выданні «Права на волю», і маніторылі працэсы судовыя на прадмет справядлівага суда непраўдзятага. Але яшчэ ў нас было і творчае супрацоўніцтва ў 2000 годзе на 10 снежня праваабарончы цэнтр «Весна» разам з Алесем Пушкіным зрабіў унікальную выставу «Забаронена цэнзуры» в галерэі «Золата». Это былі творы, якія не былі прынятыя да выставаў, альбо былі адпрэчаны выдавецтвамі. І такім чынам Алесь, які 30 гадоў за свабоду выказвання змагаецца, пачынаючы з 89-го года, з першага перформансу ў абарону беларускай мовы, застаецца паслядоўным. Гэтая выстава таксама мае праваабарончы складнік, таму што Алесь у 12-м годзе быў затрыманы за акцыю ушанавання памяці Ростислава Лапицкого у 50-м годзе. Тут я нагадаю, што ў 47-м годзе ў Савецкім Саюзе было адмененае смяротнае пакаранне. І якраз такі шмат хто з удзельнікаў антыбальшавіцкага падполля, дзякуючы гэтай адмене смяротнага пакарання, пайшоў проста ў лагеры. Гэтая адмена смяротнага пакарання была яшчэ звязана з тым, што Савецкі Саюз аднаўляўся пасля вайны, патрэбны былі рукі працоўныя. А ў 50-м годзе па так званых просьбах трудзящихся смяротнае пакаранне аднавілі, і вось Ростислав Лапицкі стаў першай фактычна ахвярай Беларусі, якога расстралялі. І які таксама у нас замоўчваецца. І фактычна пра гэтае смяротнае пакаранне, якое здзейснілася ў лесе, як палітычнае забойства па сутнасці. І сам пацярпеў за гэта, але у турме стварыў малюнкі. І вот гэтыя запісы, якія ў стылі, як пісаў Максим Танцевич, створаныя у турме былі. Альбом «Малява». Так, это называлось на межвоенном гэтым сленгу польско-белорусским рыльцы, по-польску называется, а у нас они называются «Малявами». Вот. И зараз Алесь расскажа про свою выставу, про творчество, про то, что можно зрабіць в няволе. Дякую, сябры, что вы сегодня пришли в такую далечь и в такий холодный вечер. Я трошки одразу обозначу, что эта выстава сумная. Эта выстава сумная и для меня, наверное, назовем так, непростая. Бо в этом моим сборнику, в этих малюнках, которые мне удалось намалевать, административных арештов, мне милиционеры, которые уже там охубили, в этом Сморгонской тюрьме, передали альбом, який нехто передал. Напевно, это был Олесь Дергачев. Я думаю, и фломастеры, и оловочки. Набор фломастеров и оловочку. И кажут, ну, мастак малює. И мы не будем это все конфисковывать. Правда, они кожную раницу проглядали, что малювал на ранешнем построении. И я, конечно, скористал этой махчивостью, бо был в стане таким вельми узбудженным. Знаруки не ел 12 дней, что там сидел для того. Как просто выпробовать и свой организм, и это было знак протеста супротив этого затримания административного, якое я лечил просто несправедливым. Ну, пил воду и малевал. Думал, записывал думки. Там все.
Там і Бог, і дьявол, там і всі мої авторитети, і всі мої жарсті, і слабості мої. І я, коли показав цей альбомчик Полине, а потом Олесю Белянскому, то они сказали, что это каштовне свідчення ось нашого часу, бо сябри. Поглядите, як не дивно. 25 год ми знову переживаємо ось ці вертання і страту пам'яті, амнезію эту. Глядите, вот фильм «Нехта», кримінальна справа про Лукашенко, і він зараз набирає вельми шмат гляду, і його глядять якби по-новому. Хоча от присутня часть робить Сергій Чирик, він ці матеріали і про зникнення людей, і про всі ці неприємні речі виставляли недавно, і робили їх фільм «Батька», і Павел Шеремет писав, звичайний президент, много-много штук. Але громадство забувається. І дякую правоохоронцям, які вирішили видати у формі книжечки гэткія малюнки і гэтыя записи. Ну, давайте скажем щиро. Я ведаю, принаймні, сябру Союза мастакоў і скульптора зараз, які сидять в артикулі 328, да? І некоторые трапляли тому, бо там просто там збивали просто людей. Але которые мають громадянську позицію, не згодні з узурпацією влади, не згодні з цими портретами разом з Геннадієм Дроздовим, разом з Олесем Циркуновым, разом з таким хлопцем місцевим Владимиром Лапецьким, пройти по Волхов і добитися, як не було вже в цьому дні, як була вулиця Лапецька. Я 8 листопада зараз, 19 года, в утра поехал, написавший портрет Вацлава Ластовского, поехал глубоко. И прошелся по сегодняшнему глубокому. Для чего? Спробовать поглядеть реакцию уже влады. Ці змінилося наше громадство, ці змінилися наші люди. Бо проїхав поруч со мною 2 рази поліцейська машина, мені ніхто не арештовує, тільки коли я казав, що сьогодні день народження Вацлава Ластовського, люди усміхались, виборчане, и сказали, мы ведаем его, у нас помните. Это дякуючи тому, что попередний начальник района, была администрация Морхов, снял Ленина и установил аллею славутых земляков. Там и Азер Круслович, там и Корсик, там и Вацлав Ластовский, там и конструктор. Поглядите, трошки нечто меняется. 12-й год. Валерія Мазинська, як кошук на ланки. Вже Михайло Михайлович Чернявський зробив цудовну про його книжку. І все одно влада зреагувала вельми брутально. Нас слушать на Аргонську тюрму. Завтра був суд, там адміністративне, а мені от дали ось це ось покарання у вигляді 12 суток. Ось гэтий факт мастацкого ось такого интервенции в городскую природу, в натуру, у людей, потому что мы и в церкви там ходили, мы и по группам ходили. Короче, трошки будили и провоковали громадство на то, как діячі 20-го століття, які заклали подмогу нашей теперешней Беларуси незалежной, как они плюшевали. Вот и все, что мы хотели. Люди, которые будут это, отрывали переросли. 8 листопада у глибоким я не зазнав ні одного переросли. Тільки аплодисменти, тільки потім в ресторані святкували день народження Вацлава Ластовського. Нечто меняется. Может быть, у этом и есть маленькая лепта ось нашей супрацы. И мастаков, и правооборонцев, которые ведут мониторинг, и которые выдают эти урешты альбомы. И урешты видите, что громадство маленько выховывается. И оно привычает. Сегодня давайте говорить в учителях в Беларуси, начинаем маленькую наших местных людей и уже элиту, которые нарожаются, предпринимательнику, вот такого масштаба. И сегодня мы будем в Беларуси. Если бы у нас было 50 арештованных масштабов, 50 знищенных скульптур, але зауважте, колись
Гэтаму все будем шукаць выток. І калісьці вось гэта выдадзеная сціплая кніжачка, яна печальная, печальная. Яна такая неоднозначная, я не я беру. Я почну з гэтых партрэтаў, добра? Трошки веду вас. Они написаны, мы их взяли, конечно, папа зашли в церковь для чего? Потому что если так сразу стать на площади и пойти, ну, как бы нема такой идеологической базы, как за спиной расправились крылья. Тому мы сначала не зашли к папу такому, видели, что он так молились, он щиро помолился, отец Анатолий Маргони. И вы видите, что это было, ну, не там видовищно, это было пригодно. Был Геннадий Дроздов, был Олег Серпинов, был сварщик мясцовый, Влад Славицкий, была одна верующая церковь такая. До конца. Ну и покуль мы ходили по Смородине, милиционер достал камеру и пропоновал, ну, незаконно. Мы если нас арестовали, запихали в рамки, завезли в эту фальш. Сам по себе. Что все-таки мастацтвазнаўца Пётр Васильевский, который у нас знаходится, обовязково нечто сказать и про основу Пушкина, и про... В 90-м году приехал увидеть. Побачив Пушкіна, побачив його першу виставу на 25 сторінка і написав чудовний артикул. Цей артикул так мене кривив. Потім Петр Васильевський у бобри пропиляти. І він писав про моє дипломну працю. Ну, і перший моє вітівський період освятляли, по сутності, три мистецтвознавства. Петр Васильевич. Як ви скажете, ситуація, наша стипендія характеризує те, що ми всі громадські життя. Я ще можу громадянам ці правої структури і доросли до того, що змагатися державні з мистецтвом, як ви ніколи так порадку не буде ніяким законом, не буде писати такий коєноюз, який фактично неможливо керувати. А треба змагатися міцними терщинами. Ось, як кажуть, маємо, що комусь дає некая свобода, наша граница свобода, а комусь натурально этой свободы позбавляется. Вот залез належит. То есть поставьте того материала, який його під руками. Коли є що позитивне, це буде позитивне. Це буде нечто совсем не то, що хотілося б я було. Це буде твор, який буде, скажімо так, показувати реальну ситуацію, яку ми маємо, за яку треба змагатися, машинами, як кажуть.
пожадана конституційними методами. Ось, я просто пам'ятаю, що коли я був якраз там у тим Віцебську, там був такий випадок, що Олесь розказував, як він ладив, до його приїхав Владимир Адамович, ось він збирався домой, що ладить там які такі шестя, які такої. Перший здесь националист. Да, выросший в правительстве. И вот, скажем, Олесь тогда поселились на меня. Я им кажу, ешьте, хлопцы, добро, будет в армии кепска кормить. А сам пошел в милицию. Сказал, так, хлопцы, завтра я буду порушать закон. Вот от седа и до седа. Я говорю, так. Олесь Григорьевич, так? Так. Олесь Я сказал, Олесь Николаевич, вот, а мы тебя будем пресекать вот до этой вот точки. Вот. Говорит, а будем пресекать до этой точки. Вот даже с людьми Полюшка домой внесли. Полюшка домой внесли. Значит, домой же провел акцию, какая потом пробушала не там у прессе. Ну, а милиция отчиталась, что він эту акцию пресекла. Ось, я кажу, що специфічно з людьми завжди можна домовитися, коли їх ніхто не тисне, скажімо так. Я в этом сенсі хочу сказати. Але увогуле для мене є, скажу, це мастак, найперше, який себе поки що не реалізував. Поки що себе не реалізував. І, на жаль, шерох іконних творів, які могли б бути вже часткою нашого гвалтового фонду навіть, вони залишилися тільки на фотоздимках. І у сподіванні, що колись їх можна буде відновити, принаймні розпис у Могилеві, і у Бобри, що можна буде відновити. Але з другого боку, воно працює на дадену ситуацію, ось те, що Олесь робить, і воно міняє ситуацію у легший бок. Просто сам факт, що ніхто робить не за гроші, робить не тому, що за це похвалять, і премію дадуть, і що, а тому, що інакше робити може тільки так, а не інакше. Це, кажу, вельми добре, і дякую Богу, що є такі люди, як Олесь, бо часто ситуація вимагає людей, маючи приблизно такі ж, як і погляди, працювати в умовах більш стриманих, вирішувати ситуацію і, скажімо так, ну, не дозволяти собі то, що можна дозволити собі свободний чоловік. Я вельми задушений тим, що это вышло у свет. Я віншую Олеся ще одним, мені кажется, видатним твором. Вот, і хочу нагадати, що коли він оборонявся своєю роботою дипломною, я присутнічав на гэтым, і пам'ятаю, що там це була розпис у школі, в Парнаці, так званим. Яка захована, яка все. Да, і от що цікаво, що представником тоді, керівником державної комісії екзаменаційної був російський мастак, досить відомий, такий просто чоловік епохи в якійсь ступені. Ось він, коли він поглядів на цю роботу, а він тоді сказав, що если бы эта работа защищался целый курс, мы бы всем дали высший балл. Но его сделал один человек. Я поздравляю Беларусь с рождением великого художника. Это было сказано, когда Пушкин кончал свою академию. Ось, ну, сьогодні, на жаль, він робить ось те, що робить. По мені б хай би він робив розписи. Ну, я сподіваюся, що буде час, він реалізує себе менавіта як мастак, а не так, не тільки як перформер, і не тільки як чоловік, який виказує таким, скажімо, часом брутальним чином свою громадську позицію. Я здесь просто считаю, что где-нибудь я придумал выставу, напишу, что вот удалось, завершилось. А здесь занимается тем, чем хотел заниматься всю жизнь. А я хочу сказать, что я не погоджаюсь. У нас есть, маем право на свободную думку, и я лечу, что мастаков на шмат, а перформер Олесь Пушкин у нас один. И человек, який мастацкими сродками отстойває своє меркаванне, ну, такого больше нема. Ось насамрэч, калі казаць за ўсе гэтыя гады з 80, ну, такого сур'ёзнага, як ты, не падаваў, так што яшчэ ёсць куды рухацца. Сёння до нас прыехаў праваабаронца
один з кіраўнікоў смаргонскай філіі праваабарончага цэнтру «Весна» Алесь Рагачоў, які якраз таки быў на судзе і ўвогуле сведка ўсіх тых падзеяў. І яшчэ мастак таксама быў асуджаны да штрафу за перформанс, гэта Валентин Горанішчык. Калі ласка, падзельнік Алесь Рагачоў. Вот Алесь кажа, што не ведае, хто яму перадаў альбом і фломастер. Зараз мы даведаемся. Калі ласка. Сколько ты годов я хотел знать? Я знаю, что это великая была подея, такая знаковая подея у житті. Я всіх говорю. І з пункту гледжання правооборони так само цікава подія. Розгортувалися там для нашої міліції, це була нешаканість. У такому вигляді, коли люди вот перформанс таки провели прямо на площі. Починалося це все і спочатку з ідеї, от мастаки зробили пленер. Починалося з дня рождения Барика. Барику 60 годов. Мы напились и вышли. Алесь, я это сам расскажу. Это бытовой бок. Ну так, это справедливо. Подрисовали, ну и вирішили провести потім мероприятство массовое, но потім оказалось. Так, ну вот, починали шествие с картинами прямо от дома Валентина Горанішчыка. Ось виходить першим Олесь Циркунов з його... Олесь Циркунов был в национальном строе. Мы были такие ростные, такие, ну, войовничие. Шеф, да, вот салон. Начинали вот так. Потім вони пішли освещати це все мероприємство у церкву. За упокой, вспомните, там Ростислав. Картина, ось вона, ось ця картина, вона лежить тут ось у церкві. А у нас є стиліти. Так, вона висить, ось там справа ця картина. И отец Анатолий с червоным носом, обрызганной водой святой, крапил. Мы восприняли духом, вырашили, что мы Ну і ось там це все подія прийшла, далі виходить шестя наша на приступку церкви нашої і ну і и распространен маршрут. Это уже какие думки были, вот такая рассказывать. Рассказывай, цікаво установить. Я так само шмат там фоток робили, ось там одна з їх, вони там ще з дому, коли виходять. Бачно, що з ентузіазмом просто вийшли на цій події, усмішки, з усмішками для всіх. Ну, а далі... Ну, далее расскажите. Эта подія зацікавила співпрацовнику міліції нашої. Спочатку подійшли до цього, стали розпитувати, переписувати паспортні дані, що, як. Ну і по курсоділі, якби претензій ніяких не було. Потім вирішили... Я ему еще дал этот самый буклет, Ростислава Лапицкого. И они прочитали. Там двое сидели ментов, ну, они прочитали, что там такое, там посмеялись, и почали нас переписывать. Паспорті дані переписали. Ну, як це все закінчилося, хлопці вирішили йти додому. Ну, сколько прошли? Мусить метров 500. В городе я не В центре города нас боялись забирать. Они нас забирают такую завулочку, где людей было мало. Коли какая-то подія була, я вже не бачив, як там затримання проходило. Вот, батарейки сели, побег у соседний киоск купить батареи.
Але вже хлопців ніде немає. Ось шукати. А там, що цікаво там проходило, що Олесь не розказує, що я буду обвинувателем реалізатором этой выставы. И я ще подскобу для його по-русски звертаються, пройдите в машину для дачи объяснений, наверное. Ну и для разборки этой ситуации вы обвинувачиваетесь там в проведении массового мероприятия. А я скажу, шановные милиционеры, повторите вашу просьбу по Беларуси. И ставят, и все, и не шаверят, повторите по-белорусски. Копають його там за руки, кидають його як дерев'яно, і там Льох у машині все ровно казав, розмовляйте со мною по-білоруськи. А потім, ну фактично, він потерпів у даній ситуації за те, що міліціонери не ведуть білоруської мови. От сказали по-білоруськи, прийшов в це помешкання. Ну, на наступний день почалися судові процеси в Маргоні. Одразу потрапили у перший ж день, на наступний день розглядали справу Валентина Воронечка і ще трьох Шульжицького, потім Дроздома і Циркунова. Ну, присудили всіх до штрафу, а Олеся справу оттерминировали. Перенесли на один раз, потом еще, и в конце вересня, числа 24-26, отбывся суд. Цікаво так само. Ну, суд проходил, зрозуміло, там показания, все такое. После суда Олесь подходил до нашей до судьи, она старшиной суда с Маргонского района, и стал спросить. Вот я побачив тут у суді процедуру затримання, будь ласка, дайте мне відеозапис. Ну, здається, суддя якби розмовляє, вона не супротив того, ну, може і дам, але вона каже, так, добре, даю тобі это видеозапись, але подумывай, как ты не в интернете, нигде его не показывал. Ну, Олесь сумленно человек каже, нет, буду показывать. Как там докладно, не памятаю, что он туда, да. Я так не буду робить, если он у меня лежать нигде не будет, я буду его обнародовать. Ну, все тогда пробачення отримає. Ну, ось так. Мог бы обмануть судью. А ты не мог сам не показывать, а кто все другие показал. Да. Там было перехватчество. Наставниця білоруської мови прикладала суддя білоруську на русскую. Ну, я так жахнулася от того, як його затримали. Його повалили. Эту икону, она икона 18 столетия, когда я ее подобрал, думаю, что ее не разбили. Ну, люди несведомые, что это значит, что это икона, и они думали, это деревяшка некая там. Ну и за руки за ноги его кинули. Треба отзначити, що Олесь, покуль був у Смаргоні, він за той картиною в оголі не розлучався. Він і в суді ось так ось сидів. Ну, зараз, певно, нельга в наші часи вже пронести в суд такі речі. Ну, і таке було. Далі Олеся, після суда у нас ізолятор часового утримання, якраз метрів 30 від суда знаходиться. Ну, Олеся туди не повели чомусь, а посадили у машину. Вот это здесь, как его садить в машину, как провести это 30 метров. Ну, тут так само цікаво, що його впливали в машину, міліціонер пешу пішов туди до місця праці, де його доставили. А Олесь поїхав на машину. Ось така була повага. Ну что, скончилось это усім, что Олесь отсидел там сутки, отсидел. Ну, подчас знаходження там, конечно, мы думаем, як зробити його льос там легчайшим. Ну, думаем, что ж туди передати. Папіра треба, мусить оловки. Ну, ми фломастери купили, так. Ну, по-моему, туди
Так, мы приходим з этими фломастерами, і передача там в углу, інше нечто було, не пропускають. Дежурний каже, іди до намісника начальника. Ну що цікаво, до намісника я пішов там розтлумачувати ту ситуацію, кажу, мастак, ви ж бачите, я з картинами, все. Ну, йому треба для творчої праці яким чином. Дозвольте, все ж таки. Ну, видається, дозволили, пронес. Ну, і от і врешті-решт народилися там наші пригожі картини. Ну, я не ведав про це все. Ну, нічого. Головне, що все ж таки скончилось, якби, ну, і пам'яттю некой. Вот я вашим процессом, где Сморгонская, да, то есть досужие были такие, важные. Досужие, так, мы не боялись. И на этом еще пригоды не закончились. Вы думаете, все это. После этого Олесь пошел, шли до дома, Олесь зникає некуда. Провалився все. А що він робив в этот час, це потім вияснилося. Ви ж не ведали, що він робив. Одразу думка, мусить міліція довго тримала десь його там і знову його нічого з ним там робити. Подаємо заяву в міліцію, шукається, пропав чоловік. Мама с притягом. Ну, Валик, расскажи, как про наступствие потом. Валик, даже тут там живет. Валик Анатольевна посылает до этого. Он там Як ти вот приїдеш, як тільки по телефону зразу приїдеш. Это же не все. Олесь не такий неуверенный человек. Тільки його ось випускають з тюрми, зараз я показую. Ну, ось він. Виходить перший воздимок, ось як якомусь посторонка виходить. Ось, бачите? И на горсовет, начальник. Это так само было на КПД. Я забегаючи вперед скажу, что потом меня и мою жонку выкликали за то, что мы там его зустрели. Ну, мы Сморгонские были. И два тлумачення, ви там знову заборонену акцію придали. Ну, я написал им, пробачте, это была встреча, это соромно за вас, что вы тут робите. Ну, мы не пошли в ту милицию, и так это все скончилось. Они все-таки спынили. Ну, вот это была встреча, Олеся, вот приехали и сябры из Минска тут, может, тут... Аня Шапуцька, Ганна Шапуцька. У нас там після буде Шера, час. И мы пошли... Ну, вот такие, ну, это все встреча была, там, если хотите поглядеть, там цікаво. Ну, я говорю, я скажу, это не скончилось. Только мы его выпускаем с посторонка, Олесь снова за эту картину берется и делает эту сказку разом с нами. Чего он туда идет? Оказывается, он вышел пойти на прием до старшины райвиконкома и доволится, как ушановали память помником. Не нахильнули, а Лапицкого написали. Ну, это вовремя тяжко уявить, как это могло быть до Местрина Лапицкого, но тем не менее, вот такая вот акция проводилась и там. Слухайте, у меня такая скромная миссия зараз. Я скажу слово регламент. И скажу, что очень добро, что Олесь Дергачев сказал про захование памяти, привез фотоздымки, потому что сапраўды жыццё ідзе, памяць у людей знікае, вельмі важна яе захаваць. Калі мы ў 90-е гады працавалі ў музеі Максима Богдановича і з Аленай, і з Олесем Беляцким, до нас ходила сестра Лапицкого, Алена Шарепа-Лапицкая, на все наши мероприемства. Она померла в 2019 году, она не чула от природы, але она писать могла, але мы не записали, не испытали, про что мы шкадуем. Среди нас есть легендарный оператор, який з конца 80-х годов здымаў все акции громадско-політичные, и так само здымаў первую акцию Олеся Пушкина, якая была в 89 году, когда Олеся сбили просто на вачах у меня, я помню, як я выцягнули, кровь была на асфальте. И зараз слово короткое Майя Сергеевича
А першым быў Алесь. Нават тогда, пробачьте, не ведали, сколько годов. Вы спочатку ты же написал 80, ну, 31. А написали 70, то есть пришлось нолик переправлять на один. Было и такое. Я знаю, что вот Трем зроби такую же книжку по своим перформансам. И за кожу сколько раз ты отримал. Вот что отшеплення супер Путина, да? Ну, тебя же шмат, ты же пробачил это. Ну тоже, бо пробачил написано, то застається, намальовано тем более. Будем рихтуватися. Ну и все. Здоровья себе, самое главное. Теперь слово має Олесь Беляцкий. Наприкінці, я пошли. Я пошли, у нас еще едет бар. Это уже не доедет. Все скончиться. У нас ще 2 хвилини. Ну, справді, так атрымалася, що спочатку ми розмовляли про виставу, але потім плавно перейшли, коли розглядели ці малюнки, ознайомилися з змістом, то стало зрозуміло, що це може стати вийти в некий альбом, не тільки зостатися виставою. І коли вже альбом є, то вона вже буде зафіксована. Олесь, сапраўды, один з самых у нас вядомых політичних, я сказав би, перформерів, який починав свої акції, ще починаючи з 89-го року. Я бачив тоді, не удзельничав, але був недалек тоді, бо вчився на другий бок проспекта в Академії наук, і, відповідно, з цього боку проспекта я все там мог назирати за цим, за всім. Ось, і бачу, як тоді дівчата з білих сукенках з крилами аньолів були, і Олесь обвішаний цими плакатами, там з мегафоном спробував щось говорити. Це їм не дали довго зробити, це літерально пару хвилин. Крили змяли, сукенки так само змяли, Олеся закрутили, посадили в бобик і все, на этом акція скончилась. Спочатку к столбу приковали. Але тим не менш, гэта акція, політичний такий перформанс, вона засталася. У нас тоді нічого подобного не було. Це була перша така, якби, гучна акція. Ось, і потім у Вільні був один з сходів громадських активістів. Ось на той час імкліво розвивався громадський рух, демократичний рух. Олесь був одним з удзельників цього руху. Його на картинах, які так само можна лічити як певний перформанс політичний. Це біло-червоно-білий стяг намальований кривьою, коли полоса червона була намальована, значить, кривьою. Власне, ось, ця картина, вона була на цьому з'їзді, вона надавала певну оціння, я сказав би, ноту, ось, проведення, вогулі всього зрадження, яке тоді у нас починалося, ось, протягувала традиції тих, хто був розстріляний, ось, як Лапіцький, Ростислав Лапіцький у 50-му році. Ось. І тому його вертання, перформанс 99-го року відомий, його навертання до пам'яті ось, змагаров, ось такі як Ростислав Лапіцький, воно абсолютно зрозуміло в цій ситуації. І то, що справа не вийшлася картина, була устроєна ціла така шестя, містерія певна ось у Сморгоні, це так само викликає і уваги, і поваги, ось, і у виніку чого стався цей мастацький альбом. Причому, коли казати, хто передавав Олесь тобі, значить, залог, ти задавався цим питанням, що, значить, мастаки самі не пам'ятають, що пишуть. Ось на одній з картинок його, де написує тюремну камеру, подробязно, що написано? Олесю Дергачу. Далі альбом, дитячі оловки, фломастери, дякую Олесю Дергачу. Ось, тому це все якби зафіксували. І ми бачимо документальні малюнки цих камер, і багато хто з нас так само про них пройшов, добре відає понуре, значить, ось середину, яка там була,
вось, ну што яшчэ цікава, што ён галадаў падчас гэтай сваёй адсідкі, і вось калі ён галадаў, я так разумею, што ў галаве пачалі мроіцца самыя розныя думкі, вобразы, і гэта пачало вылівацца на паперу, як у малюнках, так і ў словах, тому што самі тэксты, яны моцна дапаўняюць малюнкі. Это трэба чытаць, это трэба ўспрымаць як одно цэлае. Цяжка, можна разглядаць проста малюнкі, можна разглядаць асобна тэкст, але вось разам яны ўтвараюць такія уяўленні мастака, які сидзіць, які галадае, які малюе ежу, таму што яму есці хочацца. Потым ён кідае маляваць ежу малое дзяўчат, потым ён кідае маляваць дзяўчат, малюе васількі, малюе, значыць, Ростислава Латвіцкага, якого він бачить з улётками, які в Смаргоні розкидав на те улётки бігає. Він малює краєвиди Вільні, малює краєвиди Варшави. Він пише, да, у його посла чомусь возникає в голові. І от в таким лихоманковим стані, голодним і голодним, створається цей мастацький альбом і створається творчий маніфест, так само, який тут у нас є, які можна почитати. І зникає ідея ось гэтага знесення Леніна в Смаргоні. Чого він пайшов потім до этого старшині Смаргонського виконкама? Тому що він тоді вже, як зараз українці зробили, так він тоді подумав, що треба Леніна всіх відправити на відставку і поставити яких своїх героїв. І він пише: «Ленінці ходь, позбавимся от его, позбавимся от лукашизма, Ленин go home». Вот так он пишет. И, значит, тому альбом, конечно, издзяляе свою шчырасцю, а то, что Малюнашкі рабіў прафесійны мастак, робіць его сапраўды, ну, таким творам, я сказал бы, и нашей эпохи, и мастацкага асэнсавання часу, з якім мы з вами живем. Тому, Алесь, дзякуй вялікі табе за то, что ты зрабіў гэта ў цяжкіх умовах. И альбом гэты уникальный. У нас в этой серии выходили верши. Сидел Владимир Никляев значит, в «Американце», написал листы довольно, написал целую поэму. У нас выходили дзённікі, політичных зняволеных, які сидели, так само описывали, что отбывалось, значит, з імі ў турме. Но вот мастацкі альбом вышел, он таки уникальный, вышел впершыню. Сидят у турме за свои погляды, за право жить вольно, за отстаивание своих поглядов, и письменники, и мастаки. И это вот такой час, такий лёс наш и такий наш час. Але не будем сумовать, я думаю, что все, что зроблено, оно застається недаремно, и твои перформансы протягнешь ты наступні. А вам дякую, что оформили. И теперь мы маем сцену. Я хочу сказать, что доехал. Да, доехал. Потому что мы робим зараз? Сколько ты часу маешь, скажи? Потому что... Маешь? Я вас Ура! Там подсумовать такую нашу импрезу. заблудился. Важный письменник и церковный. Можно сесть и говорить. Я ближе. Будем нашли, все подходите, я вам запишу. Это ценная речь. Давайте послушаем. Коллеги, значит, мы тут переговорили, увеличиваючи... Мне пропоновали, ты як хочешь выступать? Культурно, как люди тебя стоячи слухали, ты все ж таки под шампанское. Я сказал, я думаю, другое. Это больше натурально. Мы будем совмещать, слухать Федора Бартосика, и можно подвести, взять трошки, значит, у нас есть шампанское, с тем, как суместить сюжет и его на выступ. Але тихо, не шуметь, не груготеть, перемешаться вельми тихо. И он не умолчит. Давайте наполним келики. Давайте. Ну, так и где живут, а ты? Да, так промочить.
интересно людям искусство. Именно да, когда сколько человек? 3 человека даже до нуля падало. Я думаю, можно скончить. Это связь просто плохая. Постоянно передавалось. Окей, да. Ну да, в принципе, я вижу, что зрителям не сильно интересно, но плюс еще связь очень плохое качество. Связь, и поэтому я думаю, что да, наверное, надо стрим завершать. Спасибо всем за внимание, кто посмотрел, подписывайтесь на канал. Будет много интересного завтра.